Ця палітра прийшла до мене з пліснявою. Слава Богу, що мої очі залишились при мені. Я не розумію, чому Sephora досі це продає. 20 палітр. Саме стільки я спробувала за цей рік і готова вам назвати найкращі з найкращих, аби ви не витратили стільки грошей, скільки витратила я. Я хочу побудувати це відео таким собі, знаєте, рейтингом. Звісно, що він буде дуже суб'єктивним, але в нас сьогодні буде і Yves Saint Laurent, і Tom Ford, і Dior, і Наташа Дінона, і Анастасія Беверлі Хіллз, і Патрік Та, і Маріо, до речі, його остання палітра, лімітована. Тому, що піде на останні місця, я знаю точно. Що піде на перші місця, я теж знаю точно. А от всередині я вже буду думати по ходу відео. Проте я не хочу вас більше затримувати, але попрошу вас поставити вподобайку, яку ви завжди можете прибрати, якщо відео вам здасться нецікавим або некорисним. Ну, а я більше вас не затримую і поїхали. Тож на останньому, 20-му місці в мене знаходиться ось ця палітра від Кевіна. Я не знаю, чи вийде огляд все обличчя від Кевіна на момент виходу цього ролику. Скоріш за все, ні. Там я по ній вам прям детально показала і розповіла, чому. Але якщо в двох словах, ця палітра взагалі не робоча. По-перше, тут дуже застарілі сатіни, які, не можуть стільки коштувати. По-друге, тут ще й грамовка, 1 грам на рефіл, і знову ж таки за таку якість тіней це ультра дорого. По-третє, кольори тут перетворюються на суцільну кашу. Ви коли ось так дивитесь, ніби вона здається різною, ніби така прям дуже комерційна, і така щось коричневе, і таке щось тепленьке, але коли все це опиняється на очах, то різниці між кольорами не існує. Це один суцільний колір, і чорний, до речі, тут теж не чорний, він, сірий. Це максимум, що ви можете з нього витягнути. Таким чином, ця палітра для мене взагалі не знайшла місця, і вона зараз в мене висить на розхламленні. Я сподіваюся, її хтось в мене перекупить хоч за якісь гроші, тому що мені вона точно не потрібна, хоча я її коли купувала, я думала, що це класна палітра, буде саме їздити на виїзд, тому що тут така прям дуже комерційна історія, до якої ти взяв пару сіяшок, ще пару якихось додаткових, більш світлих маленьких палітр, і цілком нею можна зібрати. Але ні, на жаль, не сталося так, як гадалося, тому ні. Я не бачу сенсу знаходження цієї палітри в моїй колекції, і вона піде від мене, і саме тому вона на 20-му місці. На 19-му місці в мене Патрік Та, і це, мабуть, дуже зараз буде несподівано для багатьох. І насправді він міг би бути на останньому місці, якби не Кевін. Просто Кевін взагалі не робочий. Патрік то робочий, але проблема тут в іншому. Якщо ви подивитесь на цю палітру, то побачите, що я нею майже не користувалася, але в мене нема конкретного кольору. І не тому, що він розбився, а тому, що я його сама звідти дістала. Ця палітра прийшла до мене з пліснявою. Отакої. Я не чула про це, поки сама не отримала палітру з пліснявою. І тоді я пішла на американську Sephora і була шокована кількістю відгуків на ній, де люди скидали фото з пліснявою. Я, коли мені прийшла ця палітра, до кінця навіть не зрозуміла, що це була пліснява. Я подумала, що це був якийсь конденсат, що вона, коли їхала, чимось незвичним покрився в мене ось цей рефіл. І по відгукам у людей саме ось цей рефіл першим і починає квітнути. Наступними починають квітнути ось ці рефіли, які над ним, і на ось цих майже ніколи нічого не квітне, але від цього, знаєте, якби не легше. Зараз в мене ця палітра лежить окремо в комоді внизу, де нема жодних інших палітр, тому що я просто боюся її класти до моїх інших палітр, адже я не знаю, чи заквітнуть в мене інші шимери. Зараз я дивлюся, я не бачу на них ніяких ознак життя, але від цього не легше. Вибачте, будь ласка, за звуки. Якщо ми говоримо про матові, то матові тут неймовірні. Вони дуже легкі, вони мені дуже сильно нагадали, якщо чесно, матові від Маріо. От якщо ви колись пробували матові від Маріо, вони прям схожі. Тому якби тут матові мені теж дуже сподобались. І шимери мені тут дуже сподобались, і я навіть була готова жертвувати тим, щоб спочатку робити макіяж очей, а потім макіяж обличчя, тому що вони дуже сильно сипляться. От прям максимально сипляться. Але пліснява.
І це не проблема якоїсь партії. Більше того, в нас є бач-код позаду, але Патрік Та не дає розшифровки своїх бач-кодів. Тобто ти не можеш перевірити, чи це конкретна партія, чи ні. Але судячи з того, що люди пишуть не один рік про цю проблему, я припускаю, що це проблема не партії, це проблема самого продукту. І бренд нічого з цим абсолютно не робить. Я не знаю, це жахливо. Я не розумію, чому Sephora досі це продає і чому бренд Патріка на це не реагує. Ви можете сходити, до речі, на американський YouTube, і на американському YouTube є декілька роликів пов'язаних з цим. Я з цим всім стикнулася лише тому, що побачила, що в мене вона якась дивна була, і лише тому, що вирішила перевірити, і слава Богу, що перевірила, тому що в той день, коли вона до мене прийшла, я скористалась цим рефілом, на якому було щось дуже підозріле, і слава Богу, що мої очі залишились при мені. Але більше я цією палітрою з тих пір не користувалась. Я не знаю, що з нею робити. Мені дуже подобаються матові, проте вона лежить в самому низу. Я через це про неї постійно забуваю, бо зверху лежить купа інших хороших палітр, і от просто лежить. Не знаю, можливо, в якості експерименту, аби подивитися, чи покриються пліснявою усі інші. Але, повторюсь, я її відклала дуже далеко, чисто через те, що я боюся, аби вона не заразила усі мої інші палітри. Ну і, звісно, більше за все мене добивають ці ситуації відношення самого бренду, і саме от після цієї палітри я перестала купувати продукцію від Патріка і не хочу підтримувати ось такого виробника. Тому вона на 19-му місці, але, повторюсь, лише тому, що палітра Кевіна не функціональна. Якби палітра Кевіна була функціональна, чисто через її якість я б дала їй місце вище, тому що це неприпустимо. Це дуже красиві тіні, але питання до форму, до якості і до бренду в цілому. І 18-те місце я хочу віддати палітри від Dolce. Якщо ви не бачили, десь тут буде огляд. В мене є розпаковка цієї палітри, я там робила з нею 2 макіяжі, і жоден з них мені не сподобався. Вона неймовірно виглядає ззовні і всередині, тут неймовірної краси спаркл, але дуже невдалі кольори. Ви коли ось так на неї дивитесь, то здається, що це прям комерція, але це не чисті кольори, це кольори з якимось сірим домішком, і вони дають гранжуватий, бруднуватий ефект. Вони не входять в шкіру так, як мали б входити. Я спочатку думала, що ця палітра не підходить мені, але коли я пішла дивитися всі макіяжі, які люди роблять з нею, я не бачила на жодній людині, щоб ці кольори прям входили красиво, плавно в шкіру. Тому колористика цієї палітри не працююча, і саме через це вона на 18-му місці. При всьому цьому, якщо ви любите такі трошечки бруднуваті гранжеві макіяжі, вона вам сподобається, тому що тут відмінна якість усіх тіней. Тут прекрасні матові, вони класно нашаровуються, вони будують градієнт, вони безпроблемні, вони тушуються, вони не заліпають. Тут прекрасні сатіни по якості, не Tom Ford, але теж дуже красиві сатіни. Тут неймовірної краси спаркл, але кольорова історія. Колористика цієї палітри, вона не надихає мене. Вона перетворює макіяж в якийсь брудний, і, власне, через це я, скоріш за все, буду позбуватись цієї палітри, просто тому що от вона в мене лежить після огляду, і я жодного разу ще до неї не потягнулася, через те, що я знаю, що треба якось напрягатися, думати, з чим її поєднати, аби це красиво якось грало. А я не хочу, щоб палітра за 70 з чимось доларів викликала в мені купу думок, як же з нею працювати. Люкс для того і створювався, щоб жінка, яка його купує, мала доступ до якісного і швидкого макіяжу. Люксову косметику я маю на увазі. І ось з цією палітрою в мене так не виходить, тому вона на 18-му місці. На 17-му місці в мене ось ця палітра від Наташі Дінона. Це Bronze Palette. І по ній ви теж можете бачити, що я нею не дуже часто користувалася. Ця палітра якось лежить в мене, можливо, через те, що вона взагалі не унікальна, і в мене є мільйон інших палітр зі схожою кольоровою гамою, і до неї просто не йде рука. Хоча насправді в цієї палітри є купа плюсів, як от, наприклад, ось цей неймовірний дуохромчик з рожевого в золотий, тому що цей дуохром в мене, наприклад, є аж в 2 палітрах від Pat McGrath і в хайлайтері від самої ж Наташі, але тут він найкрасивіший. Тут окремі дрібні сяючі частки, і це дуже вишукано виглядає, проте якось
просто не тягнеться до неї рука. І насправді тут ще ось цей колір красивий. Тобто тут є сяючі, унікальні, доволі красиві кольори, але я нею не користуюся і, скоріш за все, не буду користуватись, тому я її буду виставляти на перепродаж, так само, як і Дольче, так само, як і Кевіна. Патріка я просто не хочу, я не бажаю нікому продавати палітру, яка потенційно може бути небезпечною, тому Патрік залишається поки що у мене, а от ось ці палітри точно підуть на перепродаж лише через те, що от я не користуюсь, вона взагалі не унікальна. І на 16-му місці в мене палітра від Tom Ford. Ви, до речі, можете подивитися, в мене є 2 ролика по Tom Ford, всі палітри, я там показувала кожен окремий колір, кожну палітру, але якщо ми говоримо в контексті того, що я пробувала в цьому році, вона в мене здебільшого лежить, хоча тут один з найкрасивіших спарклів, що я бачила в своєму житті. В цілому у Tom Ford неймовірні спаркли завжди, вони дуже тонкі, але при цьому це ефект дуже вологої, такої дуже красивої повіки. Тому якщо ви в пошуку якоїсь палітри, аби просто себе побалувати, це один з останніх релізів Тома, і її все ще можна знайти, хоча це лімітована палітра. Але якщо ви шукаєте якусь прям базову і щось таке, що буде на кожен день, навряд чи ця палітра стане такою. Повторюсь, ви все, більш детальні огляди можете знайти в мене на сторінці. Навіть є окремий плейліст Tom Ford Beauty. На 14-му місці в мене буде ось така манюнька від Наташі Дінона. Це Міні Зендо. Мені дуже сподобалась ця палітра, але після того, як я її спробувала, я нею скористалася, я навіть не знаю, 2-3 рази. Мені дуже подобається, як Наташа поєднала таку теплу історію з доволі холодним ось цим сірим. Я в цілому люблю, як Наташа завжди розробляє свої ось ці палітри, де вона поєднує холодні і теплі кольори, і це все настільки гармонійно, класно виглядає. Я можу посварити лише ось цей темний, тому що він набирається хлоп'ями. От знаєте, як у Худи її сяючі, кольори набираються окремими такими хлоп'ями. Тут цей темний так само набирається, ним практично неможливо нічого затемнити, тому що він осипається, тому що він якось хлопкообразно набирається, але в усьому іншому мені подобається ця палітра, хоча сварили ось цей сяючий, що типу він, до речі, теж має бути з рожевого в золотий дуохром, як і попередній ось цей від Наташі, бачите. Його складно назвати дуохромом. Він такий, знаєте, трошечки розпилений, розбілений, нечистий колір, але всі сяючі в цій палітрі, включно з ось цим, вони виглядають на очах не так, як виглядають в палітрі. Нею можна цілком робити денні макіяжі, вона не настільки яскрава, якою здається. У мене вона, на жаль, бачите, доволі далеко в рейтингу лише через те, що, знову ж таки, в мене дуже багато схожих кольорових історій. Я просто забуваю за неї. От якщо бути чесною, я просто за неї забуваю, але від неї я не позбудусь. 14-те місце, хто б міг подумати, вище навіть ніж Tom Ford, це ось така палітра від Lancome. Idol Cafe Crush. Вибачте, не вчила французьку, щось та й неправильно вимовила. Неймовірної якості палітра. У мене вона знаходиться так низько лише тому, що після розпаковки, знову ж таки, тут десь буде підказка, я показувала, як ця палітра працює в розпаковці. Після розпаковки я жодного разу нею не скористалася, і я, скоріш за все, не буду нею користатися, я, скоріш за все, виставлю її на перепродаж, тому що в мене ось таких кольорів, як бачите, я навіть Наташу виставляю, хоча Наташу я люблю ніжним коханням, але в мене таких кольорів дуже багато і вона не є для мене унікальною. Проте тут чудової якості матові, неймовірні. Чесно, я взагалі не очікувала, що Lancome роблять настільки якісні тіні, але це вартує уваги. Тут магнітна упаковка. Упаковка дуже дорога, вона відчувається дорогою. Видно, що на упаковку витратилися. Дуже якісні тіні. І сяючі тут це такі, знаєте, окремі спарклові текстури. Це не метали, це не сатіни. Це от спаркли. Бачите? Окремі сяючі частки. І ось ці спаркли максимально схожі на спаркли з нової палітри Маріо, але у Маріо в палітрі матові сухі, тут матові мені більше нагадують Cream to Powder. Лише тому, що це не унікальна кольорова історія, я її виставлю на продаж, але сама палітра вартує вашої уваги. Зараз будуть знижки, якщо ви зацікавлені нею і знайдете її на знижках, я от можу вам її радити.
Супер якісна палітра. 13 місце. Наташа Денона I Need a Warm Palette. Я вас зараз не здивую. Приблизно така сама кольорова історія, як в бронз, трошки менш руда, трошки більш повсякденна. Я просто люблю такі кольори, мені таке пасує, я таким користуюсь на повсякдень, але через те, що на повсякдень я майже не фарбуюсь, вона в мене, ось бачите, майже новесенька лежить. Сама палітра неймовірна. Дуже красиві сяючі текстури, неймовірної краси дуохром. Бачите він? От він зелений, рожевий, жовтий, там дуже багато переливів у ньому. Ось він в мене на руці. Матові чудової якості, темні, світлі, неважливо, які всі інші, сяючі теж дуже красиві. Вона в мене, звісно, що залишиться, як мінімум, для себе. Я не так часто фарбуюся в звичайному житті, але дуже часто, коли я фарбуюсь просто от для себе, кудись на вихід, з чоловіком десь поїхати, я використовую саме цю палітру. Мені вона дуже сильно подобається. Вона так низько лише тому, що інші трошечки вище знаходяться, але палітра персик. Якщо ви любите теплі палітри, якщо вам пасують теплі палітри, придивіться. 12 місце. І я не знаю, я от зараз дивлюсь на цю середину, я, можливо, її могла б отак от просто тусувати місцями, тому що от останні 4 місця я якби впевнена, і перші там десь 3 місця я впевнена, всі інші я не впевнена, це будь-який рандомний день, я можу їх поміняти місцями, але на сьогоднішній день поки що оцінюю саме так. І тут в нас нова палітра від Маріо, цьогорічна, яка, повторюся, мені дуже сяючі, максимально схожі з ланком. От ланком зверху, от Маріо. Ну, дуже вони схожі. По фінішу, коли ви розташовуєте це на очах, це максимально схоже. Цю палітру дуже сильно сварили через те, що це далеко не та якість, до якої люди звикли в лімітованих палітрах Маріо, тому що до цього його сяючі були просто якісь вирве око, тут вони дуже спокійні, дуже комерційні. Але для мене, як для людини, яка працює з людьми, в якої в цілому естетика не яскраві макіяжі, я інколи, як бачите, на камеру фарбуюсь доволі яскраво, як сьогодні, але це просто коли душа хоче, знаєте, от креативу, коли хочеться просто, я творча людина і мені хочеться творчості. От тоді в житті я майже не фарбуюсь, або це нюд-нюд, і клієнти переважно теж приходять за нюдом. Тому ось це для візажистів або для жінок в реальному житті це знахідка. Тому що тут декілька кольорових історій одночасно, ви не прив'язані лише до бежевого або лише до рожевого, як часто буває. Вона дуже варіативна, вона прекрасна. Я люблю цю палітру, я дуже люблю матові від Маріо, це одні з моїх улюблених матових. Тут прекрасні спаркли, і в мене немає до неї ніяких претензій. Можливо, хотілося б, щоб хоча б один спаркл був прям спаркл яскравим, або хоча б 2, але вона самостійно прекрасна, і мені вона дуже подобається. На неї в мене, до речі, теж є огляд. Я, як тільки вона вийшла, одразу зняла. Він там такий дуже коротенький, тому що хотіла випустити якомога швидше, але в цілому я показала там дуже багато кольорів, можете сходити, подивитись, десь тут теж буде підказка. І одразу за Маріо йде ось така палітра від Dior. В мене вона у 02 номері Smoky Essentials. Як бачите, у цієї палітри той самий плюс, що і у Маріо. Тут багато різних кольорів, тут декілька кольорових історій, ви знову ж таки не прив'язані. Тут є і сірий, і бургундій, і бронза, і золотий, тобто можна творити різні макіяжі. Тут в нас сатінчики і от 3 матових знизу. Посередині Dior позиціонується як метали та шимери, а зверху типу сатіни. Але якщо чесно, ось ці, це все сатіни, це складно назвати металами, друзі, це не метал. От я вам зараз покажу. Чим у Dior метали відрізняються від сатінів. Це звичайні сатіни, це, звісно, не Tom Ford, це не виглядає так розкішно, але це дуже проста в роботі палітра. Якщо вам вранці треба збиратись на роботу, ви фарбуєте одне око і в цей час інше у вас ще закрите, ось цією палітрою ви точно не зробите погано. Вона дуже легка в роботі, з нею все прекрасно. Пігментація тут, я б сказала, від маленької до середньої, тобто її можна нашарувати, але ви бачили, що по свочам це не сильна пігментація. Тому палітра сама по собі класна, але з її нюансами. І наступною буде палітра, яку я от зараз побачила і подумала, чому я її десь нижче не поставила, тому що вона взагалі нова. Один раз
я нею скористалася. Це палітра була ексклюзивно для Ipsy в боксі, і я на той момент подумала, що в мене нема жодної палітри, якою можна було б створити цікаві сірі макіяжі. А був момент, коли почала вертатися мода на макіяжі 90-х, і ось тут є оцей вайб. Але, як бачите, з тих пір жодного разу я нею не скористалася. Я її поки що не буду позбуватись, тому що вона дійсно унікальна в моїй колекції. Тут прекрасні матові, як завжди у Наташі, з ними дуже легко. Вони неймовірної якості, але це просто, по-перше, не моя кольорова історія, якщо ми говоримо для себе. По-друге, для клієнтів, теж рідко хтось хоче сіре. Це така більше, знову ж таки, для якихось цікавих перевтілень, для макіяжів 90-х, для творчості. Для творчості я теж час від часу залишаю для себе продукцію. І от, я не знаю, яка вона у нас там, 10-та чи яка по рахунку ось ця палітра. На 9-му місці в мене буде Yves Saint Laurent у 710 номері. Прекрасна, чудова палітра, дуже красива. Спаркл ось тут, ось цей, це дюб на спаркл від Наташі Дінони у Міні Старлет. Я люблю спаркл у Наташі Дінони в Міні Старлет, це мій улюблений спаркл для себе. І от він дуже сильно на нього схожий. До речі, на ось цей колір, який в мене сьогодні на очах, він теж дуже сильно схожий. Ми ще дойдемо до палітри, якою я сьогодні робила макіяж. Мені в цілому подобається ця палітра. Єдине, що якось майже не тягнеться до неї рука. Тут не самий простий темний, при тому, що в мене є інша палітра від Yves Saint Laurent, і там темний прекрасної якості. Тут темний не самий простий, не новичок френдлі. Не знаю, дуже рідко до неї тягнеться рука, тому вона так низько. Позбуватися її не планую, але, можливо, ще передумаю. Проте поки що вона залишається у мене. 8-ме, здається, в нас місце. Виправлю себе на монтажі, якщо не права. І це палітра від Tom Ford Body Heat. Повторюся, на Tom Ford ви можете детально подивитися огляди. Як бачите, вона майже нова. При цьому мені дуже вона сподобалась. Це красива, запечена, класична Тома формула, яка дає неймовірний вологий ефект на повіках. Це дуже дорого виглядає. Красива палітра в цілому, але просто не знаю. Не знаю навіть, що коментувати. Просто вона тут, тому що інші мені подобаються більше. Маю право розміщати на моєму каналі, в моєму рейтингу, так як хочу сама. Але палітра класна. І слідом за нею ще одна палітра від Tom Ford Emerald Dusk. Тут в нас спарклові текстури, які дуже сильно схожі на Маріо та на Lancome. Єдине, що ці спаркли сяють все ж таки і яскравіше, але по собі відчуття фінішу вони залишають саме як у Маріо і у Lancome. Бачите, тут більше вже вологого, такого сяйва, але якщо їх підтушувати, підрозтягнути, то в мене є ось цей вайб від Lancome чи Маріо, проте, повторюсь, тут вологий блиск більш характерний, більш виразний, красива палітра, дуже така акцентна. Вона, звісно, що це не самостійна палітра, але якщо хочеться якось прикрасити свій макіяж, це класна дуже палітра, я її вам можу радити. Наступна палітра теж була ексклюзивно для боксу Ipsy, і вона, не знаю, буде вам видно чи ні, вона в мене падала, билася. Вона тут перепресована, отут скол вже є. А падала, тому що вона зі мною їздила у відпустку. Дуже мені подобається ось цей колір. Бачите, в ньому прям така вже ямка, а палітрі там всього півроку. Це про щось та й говорить, особливо при такій кількості косметики. Це такий, бачите, сатін, але з окремими сяючими частками. Це неймовірно красиво виглядає на сонці та під штучним світлом. Це так грає, що я його один час наносила усім у кутик. Я підсвічувала ним кутик, відтягувала і це було неймовірно. В цілому ця палітра мені дуже нагадує від Наташі Дінони Глем. У мене нема Глем. І ще мені ця палітра нагадує Tom Ford Nude Deep. От я думаю, що якщо придбати її, або якщо у вас є Nude Deep, або якщо у вас є Glam, щось одне інше замінить. В цілому вони дуже сильно схожі. І в цілому сатіни в цій палітрі у Наташі от мені реально нагадують Тома. Я дуже люблю цю палітру. Вона прям класна, вона в моєму серденьку знайшла дуже сильний відгук. Як тільки вона мені прийшла, один час я
кожен макіяж з неї додавала цей сяючий, і там інші кольори теж за бажанням брала. Рожевий тут теж неймовірно красивий. В цілому, палітра просто прекрасна, подивіться. Дуже красива палітра, і тому вона в мене так... Сорі, доставка приїхала, відійшла. Так, я зупинилась на цій палітрі. Що я по ній казала? Never mind. Палітра класна, просто класна, і тому вона, як бачите, доволі високо в моєму рейтингу. Наступна палітра, яку я вам хочу показати, це ось така палітра від Анастасії. Ось так вона виглядає всередині, і як ви вже зрозуміли, сьогоднішній макіяж я зробила саме нею. І ось цей колір в мене на рухомій повіці, і саме він нагадує Sparkle з Yves Saint Laurent і Sparkle від Наташі. Вони прям дуже сильно схожі по фінішу. Ця палітра дуже красива, і коли вперше дивишся на неї, думаєш, боже, вона така яскрава, але як бачите, не настільки вона прямо яскрава. Нею можна зробити красиву комерцію, і в тому числі навіть зелену красиву комерцію. Це, я б сказала, нюдова палітра. Звісно, що вона з акцентом, але в цілому нею легко можна робити повсякденні макіяжі. Просто з тінями Анастасії треба вміти працювати, вони гіперпігментовані, вони доволі сипучі. В мене від Анастасії на сьогоднішній день на руках залишилося 2 палітри. Я багато її палітр виставила на перепродаж, але в мене ця палітра і Космос, і я вважаю, це 2 найвдаліші палітри Анастасії на сьогоднішній день. Вони неймовірні. Якість тут чудова, шимери, сатіни, матові, все дуже класно, все дуже продумано. Дуже красива палітра. Від щирого серця вам можу її радити. І це було 5-те місце, і от зараз я дивлюсь і гублюся, яку ж палітру поставити на 4-те місце. Я думаю, що це все ж таки буде палітра ось ця від Tom Ford. Неймовірна палітра, дуже красива і самостійна, якщо ви шукаєте одну якусь палітру для себе на всі випадки, і щоб прикрасити макіяж, і щоб денний зробити, і щоб вечірній. Це вона. Абсолютно кожний колір робочий, і при цьому вона самостійна. Тут, якщо придивитись, видно вже такі в рефілах ямки вириті. І це при тому, що лише на початку цього року, десь в березні, квітні, вона в мене з'явилася. Ні, навіть пізніше. Квітень, травень, десь вона в мене з'явилася. За півроку, бачите, які тут вже ямки в ній утворилися. В цілому, все, що я перерахувала, за те, що вона самостійна, за те, що кожен колір робочий, за те, що нею можна зробити дуже багато різних цікавих макіяжей, я її і люблю, і тому вона в мене на 4-му місці. На 3-му місці. Далі ви поняли, буде йти тільки Tom Ford і Наташу, тому що це мої улюблені тіні. Це ось така манюнька від Наташі Дінона. Я обожнюю матові Наташі, матові від Наташі, від Тома і від Маріо. Це моя улюблена формула матових. Обожнюю. Вони всі різні, але вони всі круті. Ці матові прекрасної якості, я купила її одразу ж. Тільки Наташа її анонсувала, буквально через пару днів я не витримала і купила її, тому що я розуміла, що це база, але наскільки красива, прекрасна ця база, наскільки вона робоча. Це така тюбова палітра. Ви взяли до неї один спаркл, або виїхали те, що я з цією палітрою від Кевіна хотіла зробити, коли ти на виїзд береш з собою якусь маленьку палітру, яка легка, яка займає мало місця, і ти до неї взяв декілька украшалок і все, і можеш зробити повноцінний макіяж. Ось ця палітра стала саме такою, і для себе я її дуже люблю. І я вам показувала в туторіалі, я робила макіяж тільки цією палітрою, десь тут буде підказка на той туторіал. Чудова палітра, можна побудувати красиві градієнти. Мені нема що по ній сказати, вона просто ідеальна. Це та палітра, яка вам потрібна, якщо ви шукаєте універсальну палітру на кожен день, якою можна зробити красивий макіяж. Вона нейтральна, тут лише один колір доволі теплий, ось цей коричневий. Всі кольори інші нейтральні, тому вона така прям дуже супер універсальна і класна. Все, мені нема більше, що по ній додати. Друге місце в нас знову Tom Ford, і це найкраща матова формула Тома на сьогоднішній день, і одна з найкращих на ринку. І подивіться відео з оглядом на цю палітру, з розпаковкою з її. Я на неї знайшла дюб. Не буду казати, в якого бренда, але в іншого люксового бренда. Якщо у вас є тіні того бренда, ви зрозумієте, що це за формула. Формула прекрасна, просто неймовірна, казкова, чудова, вона тушується сама, вона нашаровується сама, вона така легка в роботі, вона така, це просто моя улюблена зараз матова палітра, я взагалі з нею ні про що не думаю.
з нею дуже легко, і єдине, що вона така прям, бачите, тепловата. Тому дівчатам з холодною зовнішністю, скоріш за все, вона не підійде. От Наташа буде попередня більш універсальна, тому що там трошечки вона все ж таки більш нейтральна, ніж ця. Але я люблю теплі макіяжі, і тому вона в мене на другому місці. Обожнюю. Це на сьогоднішній день одна з моїх найулюбленіших палітр Тома. До неї дуже часто тягнеться рука. Ну і перше місце. Так, це не новинка на ринку. Так, вона вийшла ще роки 2 назад, але в мене вона з'явилась лише в цьому році і закохала мене в себе. Попри те, що дуохром в цій палітрі для мене не є унікальним, ось він цей дуохром, бачите, він з зеленого в рожевий грає. В мене такий самий абсолютно є дуохром в Pet Magrat в другій розі. Вони абсолютно ідентичні, я не бачу в них різниці. І попри те, що дуохром, повторюсь, для мене не унікальний, сама ця палітра – це просто витвір мистецтва, тому що тут все, що я люблю саме на собі. І Наташа її позиціонувала як палітра моєї мрії. Власне, тому вона і називається My Dream Palette. І от я вам скажу, що палітра моєї мрії теж виглядала би так. Тому що тут є все, що я люблю. Тут є бургунді, ви знаєте, я фанат бургунді макіяжей. Тут є теплі такі, але не занадто теплі, помаранчеві, які класно витягують колір з блакитних очей. При цьому бургунді з будь-яких очей витягує класно колір. При цьому тут є ще й коричнева розкладка, і є чим затемнити активно, і навіть красива украшалка в якості ось цього дуохромчику. Давайте вам покажу ось цей неймовірний, просто золотий. Всі сяючі тут прекрасні. І матові теж. Подивіться, ну це просто... Питань по якості цієї палітри в мене взагалі не виникає. Вона чудової якості. Я виставляла відео з оглядом Наташиного тонального крему, і там я нафарбована повністю цією палітрою. Можете сходити подивитися. Тому так, через те, що я можу закрити кожну абсолютно кольорову гаму, яку я люблю в макіяжі лише цією палітрою, через те, що вона самодостатня, через те, що вона пасує мені, і насправді вона буде пасувати більшості людей. Тому повторюсь, це моя палітра номер 1, я її дуже сильно люблю. Ну, власне, це все. Поділіться в коментарях, які палітри за цей рік спробували ви, що мені варто спробувати. Можливо, у вас щось є з того, що я перерахувала, ви зі мною згодні чи не згодні, теж поділіться. Ну, а я дякую за перегляд цього відео. Побачимось наступних і па-па!